Що можна сказати про необхідність апгрейду або обвісу на автомат? Чи це необхідно робити, чи це не потрібно робити? В залежності від поставлених вам завдань, ми повинні розуміти, що для яких функцій ми будемо його використовувати. Якщо брати мій автомат, мою дівчинку, то можна сказати, що в мене тут змінено. Змінено в мене пістолетна рукоятка, перевідник вогню, або його ще називають запобіжник, тому що основний запобіжник ваш – це ваш палець. Накладка на затворну раму. Далі у нас є ствольні накладки, які дозволяють нам дообладнати зброю додатковими гаджетами. А саме це коліматорним прицілом. Також ми можемо дообладнати нашу зброю рукояткою для коригування вогню. Якщо ми працюємо вночі або по зачистці будівель, також можна здійснювати дообладнання зброї фонариком. Також ця рукоятка дозволяє встановлювати сюди прилади, які дозволяють здійснювати включання і виключання фонарика, якщо необхідно вам він для виконання ваших функцій, вашої роботи.